Мяу, привіт, суперчитачу! На зв'язку твій друг котик Джинджер. Сьогодні у нас особлива місія. Ми підкорюємо склади з буквою М. Вмикай голосок, буде цікаво. Починаємо. На, но, ну, ни, ні, ан, он, ун, ин, ін, но, он, оно, ни, ин, ини, ні, ін, іні, ніна, наум. Зверни увагу, що імена пишуться з великої літери. Ти чудово повторюєш. А тепер покажи свій суперталант. Спробуй прочитати ці склади сам, без моєї підказки. Я вірю в тебе. Вау, це було неймовірно! Ти справжня зірочка! Тренуйся щодня і читати буде легко. До зустрічі у новій серії. Мяу, пока!